друзі, ну і халепа. Отримав платіжки за опалення, і мене реально кинуло в холод. Наче і не на полюсі, а ніяк не зігріюся. Гроші горять, а батареї ледь теплі. Ще й ціна постійно зростає. Як таке може бути? Треба розібратися. Природний газ – це корисна копалина, що утворилася в надрах землі. На щастя, українського газу вистачає, щоб покрити потреби населення і комунальників. Однак шлях від родовища до котельні тривалий. Саме він і формує ціну газу. Усе починається з видобутку, що складає 90% вартості. Далі в гру вступають транспортні компанії. Трубопроводами високого тиску газ подають на розподіл. Розподіл – це надходження до місцевих мереж низького тиску, тобто колишніх облгазів, що тепер належать олігархам. Завершальним етапом є постачання, після чого газ нарешті надходить до нас з вами. Добре, газ свій, із постачанням розібралися. Але ж чому ціни продовжують рости? Ось чому. Щоб отримати кредит МВФ 2020 року, український уряд відкрив ринок газу. Відтоді постачання здійснює не тільки державна монополія, а й приватні компанії. Тоді місцевий дешевий газ почали продавати за ціною німецьких бірж. Ціни злетіли до неба, а люди протестували на тарифних майданах. Влада прогнулася і встановлює верхню планку ціни 6,99 гривень. МВФ обурився, що домовленість порушено. Уряд знову викрутився. Відтоді продає місцевий газ для громадян і комунальників нібито на ринку, але з мінімальною ціною. Тому сьогодні пільгова ціна для населення від «Нафтогазу» – 7,99, а ринкова для підприємств – приблизно 34-40 гривень. Цікаво, а вільний ринок – це точно найкраще рішення? Сьогодні ціна газу ринкова, але цей метод управління ресурсами не єдиний. І ще можливі монополії. Історично такі компанії вважаються чимось поганим, адже вони ультимативно диктують ціну і чавлять конкурентів. Але чи можуть монополії бути виправданими? Так, якщо монополії природні. Вони виникають, коли є об'єктивні причини, щоб продукцію виготовляла одна компанія. Це стосується і газу. Будівництво паралельних трубопроводів, що конкурують – це зайві витрати і сумнівний варіант. А от надлишкові маркетингові витрати і агресивна конкуренція – це реальність. Приватні власники прагнуть надприбутку. Як наслідок, газ у платіжках за ціною золота. А у природних монополіях можна зекономити внаслідок масштабу. Що більше продукції вироблено, то менша її вартість. Зазвичай державні компанії критикують як монополістів. Однак в енергетичній галузі перевага на боці природних монополій. Цей процес ціноутворення потребує регулювання, особливо на етапі видобутку і транспортування газу. Але яким має бути державний регулятор? Ціна власного газу для населення має бути близькою до собівартості. Але хто це забезпечить? Це завдання влади і регулятора. Однак у листопаді 2021 року уряд підписав меморандум із МВФ. На що, спитаєте ви? Щоб отримати перший кредит 700 мільйонів доларів. Тому з травня 2022 року за ринковими цінами треба продавати 50% власного газу, а з 2024 року – усі 100%. Тобто газу для населення за пільговою ціною вже не буде. Для українців це катастрофа. Уявіть собі, хто платитиме за газ по 40 гривень за куб замість 8? Сьогодні до Національної комісії з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг входять колишні представники приватних енергетичних компаній. Їхня мета – надприбутки, тому регулятор не зацікавлений контролювати завищення ціни. Отже, проблема не в монополіях, а в ринковому регулюванні на користь енергобізнесу. Постачати газ для опалення можуть і приватні, і державні компанії. Треба лише створити умови підконтрольності і прозорості за участі споживачів. Лише так можна встановити справедливі тарифи на комунальні послуги.